Продовж 3 років коростенський завод «Трансмаш» активно відстоював у судах своє право власності на складське приміщення, яке намагалася отримати інша компанія – товариство з обмеженою відповідальністю «Північний лідер». Для цього опоненти навіть використали підроблені документи на право власності з фальсифікованими підписами. Верховний суд України встановив, що підроблені документи на нерухоме майно ТОВ «Північний лідер» не визначає право власності цієї компанії на складське приміщення коростенського заводу «Трансмаш». Рішення Верховного суду є остаточним і оскарженню не підлягає. Це важливий судовий прецедент, що підтверджує неможливість визнання права власності на нерухоме майно за допомогою підроблених документів. Завод «Трансмаш» тепер може продовжувати свою діяльність, знаючи, що його майно захищене законом. День Верховний суд поставив крапку і зазначив, що правовстановлюючі документи неможливо підроблювати, і б, що жодна особа не має права на підставі підроблених документів визнавати право власності на таке нерухоме майно. Бачите, що логіка нашої країни складається з того, що подають позови саме рейдери, а не нормальні бізнесмени та люди.